Дорогі українські брати і сестри! Відійди касатку, я представляю, я прошу, Саша! Ти що робиш? Йди звідси. А що я піду звідси? А що ви мені забороняєте? А що, у вас вдома чи що? Я на вашому подвір'ї? Герой, я все, не бачу. Будьте свободні. І повагу до почившого. Повага є. Молимось. Як ти не чисто. Молимось. Я більше встаю. Ти не московський. Це нам камінням кидали. Плювали в очі мені. Мало а ти сьогодні плювали. Прийшов ще до ось цього ще не українці такі плюнуть. Отакі. Камінням там кидали. Плювали. Я не маю право в силові. Олександр...